Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти області. Внаслідок обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлю маслоекстракційного заводу та фундамент раніше зруйнованого житлового будинку. По околицях Куп'янська ворог завдав ракетного удару без постраждалих. Крім того, під обстрілами ворога перебували Плетенівка Чугуївського району, Благодатівка, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. За добу постраждалих серед цивільних не зафіксовано. Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу. О 5:14 ранку в Харківському районі села Вільшани виникла пожежа, що не пов'язана з військовими діями. В приватному домоволодінні горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. До пожежогасіння було залучено два оперативні відділення ДСНС. Під час проведення розвідки на місці пожежі було виявлено тіло чоловіка, дані якого встановлюються. О 5:05 пожежу було локалізовано та о 6:14 ліквідовано. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 85 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 10 ворожих атак в районах Сеньківки та Іванівки. Ворог не має просування. Ситуація під контролем ЗСУ. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків, новини. Цієї ночі армія РФ з артилерії атакувала Нікопольський район Дніпропетровської області. За даними ОВА, понад півдесятка снарядів поцілили по населеним пунктам району. Загиблих і постраждалих немає. Наслідки з'ясовуються. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі було знищено два дрони типу «Шахет», які атакували Сумщину з Курської області. Обидва ворожі безпілотники знищено підрозділами мобільних вогневих груп. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. США виділили новий пакет військової допомоги для України. Його загальна вартість становить 425 мільйонів доларів. Про це повідомили у прес-службі Пентагону. До пакету увійшли боєприпаси для систем NASAMS та HIMARS, артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм, протитанкові комплекси, патрони до стрілецької зброї, інші боєприпаси та спорядження. До Києва прибуде президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Про це повідомив нардеп Ярослав Желізняк. За його словами, Урсула фон дер Ляєн виступить у парламенті. Потужний землетрус охопив захід Непалу. Загинуло понад сотні людей. Про це повідомляє BBC. Магнітуда поштовхів вагалася від 5,7 до 6,4 балів. Землетрус стався близько опівночі, коли люди спали. Підземні поштовхи відчувалися і в столиці Індії – Нью-Делі, за сотні кілометрів від неї. Харків приніс чергову атаку ворожими БПЛА. Під ударом опинились Основ'янський та Шевченківські райони міста. В Основ'янському горіли житлові будинки та гаражі. Пошкоджено автомобілі. Один з навчальних закладів зруйновано. Будівля СТО вигоріла вщент. За даними правоохоронців, цієї ночі Харків опинився під атакою російських безпілотників. Це було жахливо дуже. Справжній терор, як і всюди, але пам'ятаючи, що іншим ще важче, все дуже горіло. Було три вибухи, дуже сильні були вибухи, і все горіло. Навіть казали, що все навкруги горить з усіх сторін. Ну, це то дуже всі уламки, все летіло, а вибухи були страшні по звуку. Здавалося, що це у дворі. Потім уже ми зрозуміли, що тут. Після першого вибуху світло зразу зникло. Дуже.
страшні, звук страшний. Вибухова хвиля дуже була велика. У мене ще сусідка, їй 87 років. Вона дуже злякалася, бігала по двору, коли воно все летіло. Я не знаю, як її не вбило, тому що вже ж все летіло, там дуже було багато ось цих осколків. Це було моє крісло. Це все, що залишилось, не говорячи о тому, що там нічого нема взагалі. Згоріли машини, інструмент, все. Мені подзвонили в районі часу ночі, зі словами, щось у нас тут горить. Потім подзвонила власниця, вони з чоловіком тут ночували. Я приїхав сюди, ну тут вже все горіло, благо вони встигли вийти. Як, я не розумію, як. Там 11 машин згоріло. Там все, що в мене було, все, що я заробив, все згоріло. Весь інструмент, мої там дві машини, мої проєкти, які я там хотів колись вільний час зробити, вони теж згоріли. А це ще одне з місць влучання російських безпілотників. Будівля навчального закладу розтрощена. Вибухова хвиля зачепила і приватні будинки. Тому у п'ятницю ранок у місцевих жителів та комунальних служб розпочався спорядкування території після нічних вибухів. Ніхто не постраждав, но вікна побилися, криша побилася, весь мусор, весь у дворі. Тут машина була, і ми вивезли 5 мішків отакенних. Навіть рами до мене отуди аж прилетіли, і машина в нас постраждала. Я б їх задавила собственними руками, оце хто зробив. Так-то так. Це наша робота, ну не дивіться, коли воно все закінчиться. Це кожен раз нервний стрес. Так як я була вже в такій ситуації, в мене теж розбили дом, то для мене це іспитання просто. А так все нормально, робота є робота. Просто не хочеться це бачити і все. Ворог наніс удари по місту Харкова, це були ракети. І ви бачите, що тут така серйозна руйнація, який є. Це навчальний заклад, з якого немає, не було. Тому зараз дивно казати, що якісь воєнні об'єкти тільки росіяни атакують. Насправді це не так. Атакують гражданські мирні об'єкти. І тут звернула хвиля пошкоджена. Дуже багато дахів, будемо працювати над усуненням. Крім цього, зараз ми будемо демонтувати все це. І тому нам прийдеться сьогодні знімати контактну мережу для того, щоб дати доступ робітникам СНС, для того, щоб демонтувати цю будівлю. Потім будемо встановлювати все це. Тому рух трамваю, на жаль, буде перервано. Будемо встановлювати рух трамваю. Щодо постраждалих, хочу сказати, що декілька людей звернулося. Це, на щастя, тільки стрес, у них нема поранень, ну, правда, це щастя. Леся Копелюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини. Полтавський шлях, район Холодної Гори, термінал міських та міжміських автобусних маршрутів. Представники Укртрансбезпеки з перевіркою вивчають дозвільні документи, що повинні бути в кожному автобусі. Такі заходи, кажуть, традиційні. Все для того, аби перевізники дотримувались законодавства, а пасажири були в повній безпеці, перебуваючи в салоні маршрутки. Повинна бути затверджена схема маршруту. Протоколи технічного огляду, якщо це у нас міжобласні маршрути, на адаптацію тахографа, дивимося, щоб тахограф був адаптований, і взагалі на належний стан транспортних засобів, щоб перевізник забезпечив водія
аптечкою, вогнегасником, щоб безпека в даному транспорті і взагалі в усіх транспортах була належним чином організована. Це проводиться для того, щоб перевізники, по-перше, дотримувались законів і забезпечили безпеку на дорозі пасажирам при перевезенні. Так, техогляд у нас свіженький, ну не свіженький, а ще дійсний, до 02 місяця 24 року, не забудьте пройти, страховочку побачив. Реєстраційний, будь ласка, на транспортний засіб і ваше посвідчення водія. Вогнегасник, аптечка, все є. Так, Вікторович, тримайте документи, все добре, бережіть себе, все найкраще, акуратно. Раз 4-3 місяці перевіряють, завжди проводяться перевірки на виїзді з АТП і тут, на терміналі. Тримайте, будь ласка, ваші реєстраційні, ваше посвідчення, ваші документи на маршрути, протоколи технічного огляду і адаптацію тахографа. Бережіть себе, все найкраще, до побачення. Взагалі повинні на відстою, а вже затримують. Щоправда, такі сумлінні не всі. Інспектори при перевірці з'ясовують, що водія маршруту Харків-Надія бракує певних документів. Де ви взяли оцей розклад? З вашим же перевізником військова адміністрація не заключала договорів. Віталіч, дивіться, до вас питань ноль, ви цікаві нам як громадянин України. Питання є до перевізника ППС «Саурум». Це питання не до мене, я водитель. Пускай перевозчик розбирається, що там у нього в порядку, що не в порядку. Я, як говориться, сам, найомний працівник. Все, мене посадили, вручили документи, сказали, вперед на лінію. Я поїхав, а що там у них, що вони там знайшли, то пускай розбираються з перевозчиком. Далі по протоколу акт, а згодом фірма-перевізник має на нього відреагувати. Взагалі такі перевірки інспектори проводять щодня. Мова не лише про пасажирські перевезення, а й про вантажні. Щодня фіксують до 2 порушників. Практика показує, що у більшість перевізників документи приведені до ладу. Порушень виявляється не дуже багато. На момент перевірки, якщо ми виявляємо якісь порушення, ми складаємо акт о перевірці на дорозі. Акт складається на самого перевізника, до водія ніякого відношення цей акт не має справ. І далі цей акт відправляється у наш відділок, і там керівник безпосередньо розглядає цю справу з перевізником, комісійно вони розглядають. І там вже вирішують, яке стягнення, який штраф накладати. Все згідно чинного законодавства. Розмір штрафів коливається від кількасот гривень до більш ніж 50 тисяч гривень. Все залежить від порушення. Так, компанія-перевізник, яка знехтувала тим, щоб забезпечити водія маршруту Харків-Надія всім пакетом дозвільних документів, порушила 39 статтю Закону України про автомобільний транспорт, має всі шанси сплатити 17 тисяч гривень штрафу. Леся Купелюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини. Аварійні ремонтні роботи наразі тривають на одному з трубопроводів Новобаварського району. Ця мережа живить 12 9-поверхівок та дитячий садочок. Стара труба протекла, тож довелось повністю міняти ділянку довжиною більше 100 метрів. Тому що вона технічно зношена, вже немає можливості ремонтувати її. Тому прийняли рішення замінити. Вчора замінили вузли водопровідні з установкою пожежного гідранта, засувок. Сьогодні-завтра будемо продовжувати і з методом санації міняти 120 погонних метрів поліетиленової труби. Завдяки додатково встановленому гідранту є можливість не відключати одразу всіх споживачів від водопостачання, а робити це поступово, вимикаючи воду на короткий проміжок часу в декількох будинках, пояснює фахівець Харківводоканалу. Трохи ускладнюють роботи ґрунтові води, каже спеціаліст, але до таких ситуацій водопровідники готові, тож розуміють, як діяти. Ремонт тут триватиме до 3 днів. Після проведуть роботи з благоустрою місця розриття. Щодо загального обсягу робіт, проведених в Новобаварському районі в рамках підготовки до опалювального сезону, то протягом 2023 року тут ліквідували більше 500 аварій на водопровідних мережах, каже спеціаліст, в тому числі. Відремонтували 193 колонки водорозбірних, виконали ремонт порядка 500 водопровідних колодців,
і виконали перекладку десь приблизно 2 кілометри мереж. Всього ж по Харкову в процесі підготовки до зими об'єктів комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» перекладено майже 15 тисяч кілометрів труб. Замінено 483 люки, 300 засувок, 299 гідрантів. Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини. Їх професія благородна і в той же час дуже складна. Вона об'єднує представників різних спеціальностей в усіх куточках нашої країни. Вони ті залізні люди, які ще з кінця лютого минулого року стали на воєнній колії і в неймовірно важких умовах демонструють приклад стійкості й мужності. Кожен на своєму місці. У Харкові привітали з прийдешнім святом всіх залізничників. Професію я роблю 38 років. Перевозки перевозками, а зв'язок як був, то ли диспетчерський, то ли ще якийсь. Правда, зараз нові технології. Все одно, все старе осталось. Важка, тому що приходиться виходити і ночі, і зимою, і в сніг, і в дощ, і в слякоть. І копати і свої кабеля, і все таке. Здоров'я всім в нашій непростій роботі, а також, саме головне, миру і чистого неба над нашою Україною. Ми не можемо 10-15 хвилин не можемо уявити, що буде через півгодини, через годину, може, в будь-який момент поїзди стояти не будуть, ми повинні усунути пошкодження, і перевізний процес повинен бути налажений. Тому що, як робимо і технологічний процес, і усуваємо пошкодження, ну, і також, як навчаємо майбутнє, прийдешнє покоління, які приходять до нас, ділимося досвідом, який є, який здобув. Шановні залізничники, вітаю вас зі святом, прийдешнім святом, Дням залізничника. Бажаю вам, саме головне, здоров'я міцного, щастя рясного, неба безхмарного, настрою гарного, добра і надії, щоб всі збулися мрії. Хай над вами буде сонце і мирне небо. Любі залізничники, щиро вітаю з Днем залізничника, щоб у вас все було гарно, небо було чисте, і щоб було все здоров'я, щоб всього гарного. Гарно пам'ятаю перші часи, перші дні війни, коли був хаос, коли були, знаєте, дуже стурбовані люди. І я пам'ятаю то фото, яке знає тепер весь світ. 6 березня 2022 року, вокзал, перони, люди. І завдяки вам вони рятували своє життя. Ви рятували їм життя. Я дуже гарно пам'ятаю, коли ми йшли так, по вокзалу, і стояли величезні черги людей, харків'ян з дітьми, з маленькими дітьми. Люди похилого віку, коли вони оточили мене і кажуть, ми обов'язково повернемось, обов'язково повернемось у наш рідний Харків. Такі емоції були. І завдяки вам вони виїхали. І завдяки вам дуже багато з них зараз повертаються в наше рідне місто. Тому я дуже вдячний вам за ваш героїзм, насправді героїзм, за ту роботу, яку кожного дня ви робите. І кожного дня ви приближаєте нашу перемогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.